знову маємо вечір дружби. І супер, що вечір дружби традиційно вже в клубі «Метро». Я думаю, що все буде дуже добре. І окрім такої якогось такого фольклорного ефекту, колективи отримують ефект такий відпочинку, якогось драйву. Bueno, pues el festival la verdad es que ha sido bastante, la actuación que hemos desarrollado ha sido bastante buena. En el desfile había mucha gente visionando a los distintos grupos participantes y bueno, creo que nuestra actuación ha gustado bastante por los aplausos que hemos recibido. Entonces bueno, creo que la verdad es que la impresión que nos hemos llevado hoy pues ha sido bastante positiva también. Чудесная, замечательная. Всем очень нравится. И я еще повторяю, город замечательный. Организаторы постарались на славу. Подружились практически с украинским коллективом, с испанцами, которыми мы живем. Ну, в общем-то, с остальными группами пока еще не успели тесно. Надеюсь, что сейчас, во время вечера, дружба это произойдет. Everybody enjoy from this our group too. I wait that. If you enjoy from our groups, we will be happy. And that's it. Люди приїжджають, щось віддають, фольклор своїх країн, гастрономію своїх країн, драйв своїх країн, одночасно отримують драйв від львів'ян, від українців. Я думаю, в тому весь і новий є.